У Слов'янську триває відновлення будинку купця Смірнова. Тепер це будівля дитячо-юнацької спортивної школи в центрі міста. Гроші на ремонтні роботи збирали небайдужі жителі. Про краудфандинг по Слов'янську та як зміниться історична будівля після проведених робіт. Далі детальніше. Тетяна Євтухова – одна із тих, хто підтримала проєкт з відновлення будинку Смірнова. Тепер це дитяча спортивна школа по вулиці Банківській. Будівлі більше 100 років. Належав будинок Ілларіону Дармідонтовичу Смірнову, купцю, власнику механічного та чавуноливарного заводу. Я виросла в на купецькому подвір'ї аптеки Хмельникова. Я пам'ятаю історичний купецький центр. Я вбачаю тут свою радість, що наші нащадки все ж таки мають змогу побачити ту автентичну красу купецького Слов'янського, яку я колись бачила. І на цьому виховувати, мені здається, це вже як педагог кажу, на цьому виховувати легше, на красі. Таких, як Тетяна, більше 100 людей та 4 організації. Розпочалося все у січні, коли біля будинку школи замінили відрізок тротуару та зняли старі ковані ворота, які були візитівкою цього місця. Цю подію жваво обговорювали у соцмережах. Відновити фасад та ковані елементи запропонував Віктор Левіт. У соцмережі він закликав зберегти автентичний вигляд будинку. Гроші збирали небайдужі жителі на краудфандинговій платформі. Виконує роботи організація «Торгстройсервіс». Віталій Шурба розповідає, робота з відновлення фасаду складна. Дна та кропітка. Вот для примера вам показываю кирпич, который навозило 400 штук. Вот таких. Все обрезать их, подрезать здесь, потом все это почистить и потом вложить в здание, чтобы это выглядело более-менее, как было это сделано. Работа тут, ну явно это не поддон кирпича, который привезли с кирпичного завода, экран поднял наверх. Після того, як покладуть цеглу, її покриють спеціальним составом. Колір будівлі залишиться таким же, як і 100 років тому. На сьогодні робота з відновлення триває. Цей ремонт фасаду косметичний. Окрім цього, встановлять нові ворота. Це обновлення фасаду, ребята. Обновлення навіть. Ми так заділимо те, щоб хоча б ще він простояв на якийсь період часу. Змінено буде, фасад буде і цоколь здання буде закрита теплотраса, вентилюваний фасад. Ну, соответственно, колонны и арка будут стоять, ограждение балкона, вот и все. В пределах там 130-140 тысяч. Будинку Смірнова пощастило, каже Євгенія Калугіна. Його не зруйнував час і складні історичні події. І зараз будівля заслуговує на нове життя. Щоб показати, як архітектура може вписуватися в сучасний світ. І як привлекати туристів. Тому як на сьогоднішній день міст не готовий до того, щоб люди приїжджали і оздоравливались в нашому місті. Смірнова, я вчора созванювалася перед інтерв'ю спеціально і уточнила, чим він займався. У нього чавунно-літейний завод був, який пам'ятає міст як красний металіст, возле парку Шелковичний, він сьогодні розрушений, і елементи його производства зберігалися в домі Олександрова, там внутрі на второму этажі є колони чугунні, дуже красиві колони, і там написано «Слов'янськ». Для того, аби відновлення було максимально природнім, шукали старі фотографії будівлі, адже мета, аби будинок Смірнова зберіг свій автентичний вигляд.